Нет, рот. Уберите свои стволы в жопу засуну. Не трогай меня. Вас никто не направляет. Петр Алексеевич, а то за 2 тижні, а? Мудак ты старый, блядь. А то за 2 тижні Зеленский гандон, він дав наказ ебашить москалів. Де мої побратими, ти підор старий, блядь? А? Мудак ти, сука, шоколадний, чого ще не работают вражки? Уберіть руки, убери! Руки убери! Блядь, мені на ваше оружие насрать! Руки убери, блядь! А? А то за 2 тижні, ти підор, блядь, старий. Будь ласка, заснув. А то за 2 тижні, блядь. Будь ласка, заснув. Гандон ти, сука. Їдь нахуй зі країни, блядь. Будь ласка. Петр Алексеевич, а? Шановний, заспокойся. Ну за чого? Для чого, блядь? А? Зараз інтерв'ю не знаю. Для чого, блядь? На місці, я сказав. Що, руки убирать його, блядь? Я ще шмальну, сука. Стой, на місці. Шановний. Що ти тут забила? Льом, іди сюди. Ми як... Ми добровольці, блядь, 14-й. Будь ласка, заспокойся. Без зброї? Тому що в Києві, блядь. Якщо ви випили, то треба йти. Мені похуй на твою зброю, дядя, блядь. Нас все переїбашили, а ви, блядь... Що? При тобі війни не було. Ти дебіл. Ти не... Що ти пиздиш? Ти не Крим здав? Ми, сука, з Крима, блядь. Лашпарта ти тупорила, блядь. Ми з Крима, блядь. Ти війну, блядь, зробив. Що ти пиздиш, блядь? З'єбись, не позорся! У Зеленського яйця більше, ніж у тебе, блядь! Хуйня ти пришиває, блядь! Що? Що розвертаєте? Що ви мені зробите? В тюрму посадите, блядь! Як добровольця собі у Порошенка, блядь, а? Що? Убери нахуй той штурпак, блядь! Убери штурпак, блядь! Ти мене не лякаєш штурпаком, блядь! Не надо мене лякати. Уберіть, блядь, этот цирк, блядь. Все, я спокоен. Уберіть этот цирк с этим дебилом пришивым, блядь. Мужики, вы ж, блядь, адекватный, блядь. Уберите он нахуй звиться, блядь. Зеленский наш президент, а не ты, хуйня кучерявая, блядь.